перед Україною відкривається перспектива стати світовим лідером. Також приурочений саме пропагуванню ідеї європейської єдності і нового майбутнього України. Чи збиралися ліцеїсти? Ну, майже так. Тобто ліцеїсти, які не брали участь у флешмобі, то вони нас підтримували зі сцени. Добре, ну, може, ще 40 років, у вас усіх 40 років? Ну, сьогодні в нас такий скорочений день, і сьогодні в нас масове святкування. Це і свято. Як ти ще будеш продовжувати святкування? Ну, на початку дня в нас був квест по європейським країнам, тобто ми розбивались на команди і ліцеїсти з кожних курсів проходили такі конкурси, ну, на знання країн Європи. І в кінці дня будуть підсумки цього конкурсу, і ми будемо підбирати переможців і нагороди.